після страшного вибуху, пережитого в дитинстві. Я дуже настрашився. Його тіло. Я. З кожним роком ставало усе некерованіше. Стало гірше, гірше, І жоден лікар до цього часу. Я не знаю, що робити. Я лежу на підлозі, я валяюсь. Не зміг йому допомогти. Та наш проект зробить неможливе. Аби зупинити хворобу, операція на головному мозку хлопця. Ризик цінує в життя. Якщо сюди то трошки попасти, то людину повністю паралізує. Але ми віримо, у нас вийде.